Луковець Хуцького району урочисто відкрили новий сучасний спортивно-ігровий майданчик. На такий в населеному пункті вже чекали давно. Я щиро радий сьогодні бути присутній на такому чудовому святі, як відкриття чергового спортивного і інфраструктурного об'єкту, який зараз знаходиться позаді нас. Я переконаний, що ваше село давно заслуговувало на такий чудовий об'єкт. У вас тут неймовірно красиво, неймовірна природа. І наша команда докладе свій для того зусиль, щоб та молодь, яка сьогодні тут народжується, яка тут виховується, щоб вона виростала і зростала в достатку. Достатку з точки зору інфраструктури, щоб були належні навчальні заклади, сьогодні маєте таку можливість. Село Липовець має статус 100% гірської зони. Василь Губаль каже, що для його рідного села такий майданчик був просто необхідний. Ця подія сьогодні, я можу сказати, це для дітей, які підростають, які навчаються в цій школі, це для них надзвичайний подарунок. Я більше чим впевнений, що тут до пізньої ночі будуть лунати дитячі голоси, і я більше чим впевнений, що такий десь приклад, хоча в Липовці за цей приклад не можна говорити, бо тут діти, батьки, тут родини живуть порядні. Як бари пізні, гулянки пізні, вони якби не присутні, але вони і не будуть присутні, тому що дітям буде чим займатися. А от вчитель фізичної культури в школі, на території якої відкрили спортивний майданчик, каже, що емоції цього дня її просто переповнюють. Мабуть, більше всіх рада, бо це є мій практично клас. І тут можна такому майданчику можна виховувати достойне покоління діточок порівняно з тим, що в нас було. Тут в нас було гандбольне поле, але це поле було зроблене нашими силами, воно було нерівне, грязь. Далі дуже багато з дітей хвилювалось, тому що у нас тут близько дорога, м'яч постійно вилітав за межі майданчику. Оце було навіть і небезпечно. Майданчик побудували, враховуючи усі ці нюанси. Він загороджений та штучно озеленений. Отримали в подарунок учні школи також м'ячі та тенісний стіл. Я дуже рада, що в нашому селі нарешті з'явився спортивний майданчик, на якому я сподіваюся, будуть з задоволенням грати і учні нашої школи, і просто молодь села. Я також дуже хочу пограти. Дуже задоволена, що нарешті в нашому селі з'явився такий хороший спортивний майданчик. Оскільки до цього часу дітям дуже було важко, особливо в мокру погоду, бо доводилося грати в калюжах, можна сказати, в прямому сенсі.